Новок виховує двох дітей самотужки. Вона офіційна мама-одиначка. Через хворобливий стан п'ятирічної донечки жінці довелося покинути роботу. Сімейний бюджет на місяць складає всього-навсього 1355 гривень. Саму стільки оцінила держава потреби мами-одиначки і дитини до 6 років. На старших дають більше. Як дитина захворіла, я зразу пішла вже на лікарняні, на часі лікарняні. От не вистачає ні на ліки, ні на одяг, ні на харчування. Не знаю як. Якось виживаємо. Копієчка до копієчки. Спочатку найнеобхідніші дитячі ліки, вже потім харчі і непомірне-комірне. Одяг, косметика, перукарні – одним словом, все жіноче, лише в мріях. Не краще і у Тетяни, неофіційної матері-одиначки. Жінка сама виховує двох малолітніх дітей. Біологічний батько аліментів не платить, розповідає Тетяна. Держава потреби грудної дитини з їх матір'ю оцінила у цілих 860 гривень на місяць. Їх вистачає, щоб купити одну пачку памперсів. Ну, таких нормальних памперсів, тих, що рекламують. На інше взагалі, ну це ну ще купити дві пачки каші, якщо на штучному вигодовуванні дитина. І все, більше на що не вистачає. Дай Бог, дитина захворіє, купуєш ліки, а ліки зараз так само не дешеві. Все, місяць хоч як хочеш живи. Надіятись на державу мамам-одиначкам марно. Соціальні виплати для них вираховуються за спеціальною схемою, вигідною самій державі. І держслужбовці цього не приховують. Розмір допомоги одиноким матерям вираховується на рівні різниці між 100% мінімального прожиткового рівня для дитини відповідного віку та сукупним середньомісячним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу. Куди веселішим для одиноких матерів буде цей рік? Держава вирішила, що всі, хто отримують мінімалку, годні і так забезпечити своє чадо. Зглянулись на тих матерів, у кого дві і більше дитини. Відтак більшість мам-одиначок більше не побачать ні копійки соціальної допомоги. Якщо середньомісячний дохід сім'ї забезпечується на рівні більше, ніж гарантовано державою прожитковий мінімум для дитини відповідного віку, звичайно, допомога не буде призначена. Рівняни від соціальних стандартів для одиноких матерів, м'яко кажучи, в шоці. Все дуже дорого. Просто не можна. Мало, дуже. Це на памперси не хватить на місяць. Ні в якому разі. Це на потребу дитини ці гроші, коштів не вистачить взагалі. Тим більше, що зараз зима, діти хворіють. Неможливо вижити, тому що одіти, обути. Одяг взуття коштує дорожче, як на дорослих, тому ніяк. Памперси дорого, молочні продукти, які дорогі, і дитячі медикаменти – це страшно. Рівненщина край багатий на матерів-героїнь. Офіційно такий статус присвоюють тим, хто народив 8 і більше дітей. А ростити дітей на межі бідності з новими комунальними тарифами, соціальними стандартами та інфляцією – то звична справа для української жінки. Терпіти, скалити дух і торувати наречений Богом шлях у світле майбуття. Чи просто до кращих часів. Інеса Пославська, Артем Логовський. Новини Рівного.